Вітаю в прямому ефірі новини 51-го. На шляхах Дніпропетровщини почали облаштовувати вагові майданчики для габаритно-вагового контролю фур. Будівництво першого такого комплексу вже розпочалося на трасі Дніпро-Кобиляки-Царичанка-Решетилівка, поблизу селища Партизанське. Наразі підрядники закладають основу під новий комплекс. Загалом на в'їзді до Дніпра планують облаштувати 4 таких об'єкти. Невдовзі ще 2 габаритно-вантажні комплекси з'являться у Донецькому напрямку – на шосе національного значення, та ще один – на Запорізькій трасі. На шляхах державного значення заборонений рух автівок вагою більше 40 тонн. На дорогах місцевого значення маса машини не повинна перевищувати 24 тонни. З появою майданчиків можливо буде контролювати вагу фур і накладати штраф на порушників. Аналогічні вагові майданчики планують звести на в'їздах до Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського, Марганця та інших міст області. 26 вересня у всіх містах та районах Дніпропетровщини лунатимуть сирени. Так в області перевірятимуть регіональну систему оповіщення. Гучна сирена сповіщає людей про серйозну небезпеку. Завтра ж тривога буде навчальною. Тож, почувши сирену, не хвилюйтеся. Сирена лунатиме о 13:55. Почувши її звуки, слід увімкнути радіо або телевізор та прослухати повідомлення. У містах та районах області одночасно запрацюють 630 гучномовців. Вони лунатимуть протягом 3 хвилин. У Дніпрі відреконструюють сквер імені Івана Старого. Відповідний проєкт рішення з'явився на сайті міськради. Згідно документу, капітальний ремонт скверу, що знаходиться на Соборній площі, виконуватиме комунальне підприємство «Міська інфраструктура». Розташований сквер за історичним музеєм. На його території зведений Преображенський собор. У Кривому Розі почали вручати перші пакунки малюка. Для міста їх виділили майже 200. В першу чергу набори видають родинам, у яких діти народилися після 31 серпня. Наші криворізькі колеги привітали татусів, що прийшли за пакунками для своїх малюків. У нас підгузки одноразові, 4 упаковочки. Так. Серветки вологі. Це термометр для води, для дитини. Ось такі набори, куди увійшли всі необхідні речі для новонароджених, вже почали видавати в районних відділах соцзахисту населення. На 10-ту ранку в Центрально-міському районі вже вручили 7 пакунків малюка. 17 вересня народився хлопчик, назвали його Захар. Купували, тому що подарунок то ми не знали, коли він буде. Дуже важливо, добра допомога. Для дитини, для мами. Вартість набору – до 5000 гривень. Коробку можна використовувати ще й як тимчасове ліжко. Оскільки вага одного пакунка – 6-7 кілограмів, за ними приходили татусі, деякі навіть зі старшими дітьми. Нічого собі подарунок мені дають. Можна здесь прийти. Родився 14 сентября 2018 року. Олег назвали. Памперсов много купили, а вот, допустим, там распашонки, то там мало нас. Как раз нам будет хорошо, что есть. Такий подарок. Як повідомили в міському управлінні праці та соцзахисту населення, Кривий Ріг отримав 192 пакунки малюка. І надалі щомісяця надходитиме близько 500. У центральний міський район привезли 35. На сьогодні подали заяви до нас, до нашого управління, 30 мам, які народили дітей у вересні цього року. Тому пакунків вистачить на всіх. Взагалі всі родичі можуть прийти і забрати. Відповідно, до цієї постанови, тобто обмежень ніяких немає, тому що подарунок важкий. Поки що набори видають малюкам, які народилися після 31 серпня. Як і коли видаватимуть пакунки у пологових будинках, наразі, говорять спеціалісти управління соцзахисту, питання відкрите. Але придане отримують всі немовлята. Процедуру видачі і списки контролюють спеціалісти. Анатолій Івченко, Ольга Насеткіна, новини 51-го. У Кривому Розі встановлюють найбільший в Україні пам'ятник Володимиру Великому. Урочисте відкриття відбудеться 26 вересня. Раніше на цьому місці знаходився пам'ятник радянському діячу. Тепер на центральній площі його знесли згідно закону про декомунізацію, повідомляє перший міський. На цьому всі новини. Хай щастить!